І ще про сьогоднішню нічну ракетну атаку. От, власне, пам'ятаємо, що Росія знову почала застосовувати ракети після шахедів. Так от, Росія відстріляла по Києву ракетами Х-55 з імітаторами боєголовок. Про це пише Defense Express з посиланням на власні джерела. Про те, що це були саме Х-55, свідчить відсутність крилець в носовій частині корпусу ракети, специфічних для Х-555. Вони необхідні для того, щоб ракета могла балансувати в польоті з бойовою частиною 400 кілограмів. Тобто, якби ця ракета мала вибухівку, то вона б не змогла полетіти. Ну і зважаючи на це, єдина ймовірна версія, для чого ворог випустив ці ракети – використати як приманку для промацування системи протиповітряної оборони навколо Києва та підготовки до нових ударів. Нагадаю, що в Генштабі Збройних сил уточнили, що під час ранкової атаки по Україні ворог випустив 20 крилатних ракет повітряного базування Х-101 і Х-555, а не 19, як раніше повідомляли у повітряних силах. 14 з них було збито нашою протиповітряною обороною.